Фестиваль української кухні «Шкварка-фест» вже цієї суботи у Смілі. Приходь святкувати день народження міста у Долину Озер 18 вересня. Гуляння стартують о 13 годині. В програмі фестивалю – виставки-продажі страв народної кухні та медової продукції. Готують для всіх охочих і частування оригінальними стравами з м'яса та сала, картоплі з шкварками, салом в шоколаді. Пригощатимуть і козацьким кулішем та варениками. Також відбудеться відкритий чемпіонат сала. Припрошувати та розважатимуть усіх гостей свята в гостинному дворі від квартальних комітетів міста та на подвір'ї майстрів. Всі гуляння будуть відбуватися під запальні виступи від творчих колективів міста та Черкаського району. Буде де розважитись і дітлахам. Для них готують дитячу розважальну програму з аніматорами «Блиск тату», шоу «Мильних бульбашок», ігри та розваги. Мама каже з'їсти сало, бо чемпіонами стають ті, які їдять сало. Я люблю валеночку, бучку, пісня, колбасу домашню і ще співати, танцювати і веселитися. Цю суботу буде фестиваль української кухні. Початок у 13:00 в Нижньому полку. Я йду і вас запросую. Завершить святкове дійство фаєр-шоу з піротехнічними ефектами та виступ артистів театру на ходулях від Сварожичі і драйвова дискотека. Шкварка-фест у Долині Озер 18 вересня. Початок о 13 годині.